Особливі десерти створюють справжні професіонали. Вони створюють шедеври і смаковий вибух. Саме такий професіонал сьогодні в нашій студії, а вірніше професіоналка. Тому що Наталія Єфимова, кондитерка, прийшла до студії і принесла смаколики. Ми зможемо сьогодні розповісти вам і показати, як виготовляються і як заливаються смачною глазуррю. Як вона робиться, я думаю, рецепт ви розкажете теж. І ми зможемо якраз до свят навчитися готувати дуже смачні тістечка. Так? Це будуть тістечка маленькі. Ну от, Наталочка, я рада вас бачити. Я думаю, що ми зможемо, встигнемо все це зробити, прикрасити і показати, як це може виглядати. Що нам потрібно для того, щоб зробити естетичний такий гарний десерт? Для того, щоб зробити естетичний десерт, нам потрібно мати дзеркальну глазур якось зараз і мусовий десерт. Так, ну все є тут на місці, так? Тобто глазур та десерт, він вже стоїть тут у нас на столику. Глазур, ось вона така, вона рожева, я вам покажу, як вона виглядає. Така от вона ріденька поки що. Ось, але, мабуть, вона спеціально зроблена такою, щоб вона була прозорою, так? Чи ні? Чи вона повинна просто покривати? В неї зараз Зараз я потримаю, покажу. Ага. Так, Наталочка, якою вона може бути? Вона потрібна буде температура в глазурі 31-32 градуси. Зараз тут 34 градуси. Вона ще повинна охолонути. Угу. Ну от як трошки перемішаємо, вона трошки може охолонути, так? Чи її краще не мішати? Ні, краще не мішати, поставте. Поставимо. Поставимо її на місце, не будемо її чіпати. Просто хотілося показати, як це виглядає. Знаєте, коли дивишся, як створюють десерти і прикрашають справжні кондитери, то не розумієш, як у них все рівненько так виходить. Як у них так виливається, наприклад, глазур, і вона стає дзеркальною. Чи для цього щось потрібно? Так. Мати якісь, можливо, засоби додаткові, про які ми не знаємо ще досі? Для того, щоб рівненько вона вилась, потрібно обов'язково соблюдати рецептуру глазурі. А також, щоб десертик у вас був в камінь заморожений, зняти з нього конденсат і залити глазурю. Тоді вона у вас красиво дуже ляже на тортик. Тобто сам десерт повинен бути замороженим? Так, він повинен його дістати з морозилки. Да, він дуже... І що, завдяки того, що у нас в морозі стоїть сам десерт, а поливається зверху теплою рідиною, то ось той колір, він залишається таким, як є. І ось та дзеркальна поверхня, яка потім формується, вона теж буде такою. І вже вона не зміниться. Ні, не зміниться. Так. Ну і нам що для цього потрібно? У нас є така решіточка, де ми будемо це все робити, заливати. Да. А чи нам витягати потрібно з формочки? Так, зараз я вам все покажу. Угу. Ви приготували такі мусові десертики. О, які гарні. Вони з одного боку тут печиво, так? Тут печиво. А з іншого боку, то, мабуть, якісь вони з сиру чи щось такого? Ні, це мус, в якому є шоколад, сливки. Це а дуже також смачно. Там є начиночка. І всередині начиночка. Ну, так. Це просто неймовірно повинно бути, смачно. Вже видно, що це буде гарно. І дивіться, ось тут такий майстер-клас. Знаєте, мабуть, не всі кондитери наважуються це показати, тому що вживу, наживо, щоб це було в прямому ефірі, щоб ми це все залили і показали, як це буде, це такий досить такий складний процес. Але ми спробуємо сьогодні, Наталочка має такий досвід, і ми вам покажемо, як це робиться. Так, тепер у нас є така спеціальна, такий посуд, так, ковшик. Так, ковшики, ми зараз будемо ковшиком так ось заливати. Наші десертики, ось так гарненько. І так густо-густо заливається, да, все. Густо-густо, ага. Ми заливаємо, не боїмося. Слухайте, це ж скільки залишається смакоти, що ж тоді з нею робити? А ми потім її зберемо, якщо нам буде потрібен інший колір, або цей же ми із нього робимо потім новий. Ага. Да, пофарбуємо так. Він інший колір. Дивіться, як гарно. Правду казала Наталочка. Дивіться, було таке все холодне, ми заливаємо зараз теплим, прекрасно. І ось та... Те дзеркало, воно залишається. А вам так. Можна допомогти? Так, хочеться теж допомогти і прикрасити. Прикрашайте. Оце такі у нас бусинки, їх можна їсти. Так. Ага. А якщо ось так ми не хаотично, наприклад, зробимо, а ось так, щоб як це було... Як бажаєте ви. Щоб це було якось дуже гарно.
щоб так все виглядало, і ми можемо це зверху. І вони, я вам скажу, що тут такі, вони смачні, солодкі, і що видно? Видно, що вони дуже швидко починають танути. Да. Рука починає дуже швидко танути. І треба встигнути приліпити, поки ще ось ця глазур залишається рідкою, щоб вона не висохла і щоб у нас ще був час для того, щоб потім її зняти і ці бусинки не повідпадали. Тут сердечко. І сердечки ще є. Ой, як гарно. Ну, просто неймовірно. Якраз я вам скажу, що жіночий такий десерт, коли дівчата люблять таке рожеве усе, вони розуміють, що така краса їм дасть можливість скуштувати солоденького, ну і, можливо, і не погладшити. А чи є такі десерти, які можна вживати і мати струнку форму? Ну, от ви дуже струнка дівчина. Як вам вдається готувати десерти і залишатися такою стрункою? Є такі десерти, це ПП-десерти. Вони, от недавно я готувала Наполеон, який був на кокосовому. Можна на російський, так? Да? Будь ласка, можна російською. Который був на кокосовому молоке, в якого вместо муки була рисова мука, в якому вместо сахара був сироп топінамбура. Угу. Вот. І разом, так, все полезне. А як він тримається? Чи є, можливо, якісь загущувачі чи щось ще? Ні, ну все нормально там, все так же, як в звичайному Наполеоні. Наталочка, у вас ще є такі інструменти, які ви, можливо, покажете нам. Що ще треба для того, щоб готувати ось такі десерти? Чи потрібно мати, можливо, там, що, мікроволновку, чи що треба? Глазур, плита, що треба? Якщо у кого немає мікроволновки, глазур можна розтопити на водяній бані, потім її пробити погружним блендером. Але без погружного блендера глазур взагалі не приготовиш. Это обязательное условие погружной блендер. Нужна температура, выдерживать температуру 31-32 градуса для глазури. Вона весь час повинна бути в такій температурі? Тобто ви ставите... Нет, перед тем, как заливать, она должна быть... Вот, вы сделали глазурь, поставили ее на ночь, она стабилизируется у вас ночь, потом вы достаете из холодильника, подтапливаете немножко, пробиваете ее погружным блендером, чтобы не создать море пузырей. Потом вы... Доводите ее до температуры 31-32 градуса, оставляете, пусть оно подстынет, и заливаете свои торты, десерты. Угу. А скажите, ось це ж професіонали переважно глазурю користуються, а так в домашніх умовах це, мабуть, складно. Тобто використати оцю всю технологію треба дуже ретельно пробивати, наприклад, блендером, щоб ви знали точно, скільки його треба пробити, щоб не перебити, можливо, так? Ну, чи це неможливо? Ні. Тримати температуру? Где-то минутку, більше не треба, коли у вас... краситель соединится с массой, с вашей, и вы увидите, поменяется цвет, цвет станет более такой насыщенный, тогда, пожалуйста, все готово. А якщо без барвників, чи можемо ми використовувати натуральні, чи вони вже так не такими будуть? Можна шоколадний делать. Ага, можна шоколадний, можна делать яблучную, апельсиновую. Зараз десерти, вони вже стають витвором мистецтва. І дуже часто дивишся і не розумієш, як цей майстер ось дійшов до такого творчого доробку, що він вміє вже створювати не просто десерти, не просто тортики, а він їх починає прикрашати чимось особливим, він якось їх подає. Що для цього потрібно? І чи завжди кондитерство, от воно має таку зараз, як зараз, так, таку історію, що ось кондитер, це вже не просто майстер, професіонал, а він ще й художник. Это в первую очередь опыт. Сразу, конечно, ничего не получится. Бывает так, что получается с первого раза, потом не получается. Но с опытом получится у всех, было бы желание. А скільки ви вже років займаєтесь кондитером? Я уже 2 года. Так, і кожного дня тортики? Кожного дня. Чи люблять діти, ваші діти, чи їдять вони тортики, чи як? У мене старша дочь, є тільки ПП-десерти, тільки торти, без всяких там сахара, без муки.
а менше та кушають все у нас. Ну і бачите як, зараз є вибір. І мамам, які займаються такою справою, можливо, і хочеться дати дитині корисного побільше, так? І кондитери можуть собі дозволити використовувати, там, наприклад, не цукор, так, а замінник його. Звісно. Але все це не дешево коштує зараз. Ні. Зробити ПП-десерт, мабуть, дорожче. Ну, це ж полезно. Але це корисно, так. Тут... І от, допустимо, якщо взяти, наприклад, 200 грам сиропа агави, да, одна ложка заміняє чай, ну, він слажує в 15 разів звичайного сахара. Угу. Тобто, як би... Ну так, а його трошки треба. А його потрібно зовсім чуть-чуть. Угу. Що у вас є вдома серед того арсеналу, який вам необхідно мати? Чи багато там засобів для кондитерства? Дуже багато. А що саме? Без чого кондитер взагалі не кондитер? В першу чергу, це шпатель, міксери, блендери, форми, силиконові, кольця. І ви все це купуєте собі? Да. І воно вам все потрібно? Все нужно. А чи є те, що лежить, і ви ще есть, не брались? Є і таке. Особливо, коли починала займатися кондитерством, займалася мастикою. Зараз як-то вона відійшла, і тепер все це лежить. Ага. А чому мастикою перестають займатися, як ви думаєте? Тому що це сахар. Угу. Це дуже багато сахара, дуже багато там красителя. Ну, це вредно. Угу. А треба, щоб десерти все ж і мали форму, так, і можна було без мастики їх вживати. Ну, я пам'ятаю, просто коли ще використовували такі десерти, то мастику знімали. Знімаю, просто да. Окремо, щоб вона лежала, вона для краси. Да. І їдять потім те, що всерединці, да, теж дуже гарно. Її ніхто не їсть просто, це тільки для красоти. Угу. Ну, є люди, які люблять і мастику, можливо, діти, так, вони можуть з'їсти солодощів скільки завгодно, але да. Все одно. Шпатель, ось такі вирівнювачі, я зараз, до речі, покажу, да. Як це все виглядає і що повинно бути. Шпатель. Для чого цей шпатель потрібен? Я хотіла їм отак от підняти десертик, отак от. А, ось. І положити. Ой! А нічого, нічого, у нас все тут є. Нічого, все пропало. Нічого, ні, не пропало. Ні, не пропало, нічого, ну, нічого страшного. Не пропало. От. І положити його отак от на... Угу. Окремо покласти, да, так? Допустимо, перенести, ага. На щось. Перенести на щось інше. Можна, да, переносити от цим, от так от брати, от акуратненько. Угу. І також переносити на підложечки, да, на те, що вам удобно. Угу. Ось такі решітки. От, смотрите, якщо у вас навіть вийшла така ситуація, ми немножечко от так от підливаємо все. І виходить та ж красота, смотрите. Все виправили. Ну, это, знаєте, як художники теж. Знали, когда у вас что-то не выходит или вот такие случаются нюансы, пожалуйста, все. Все виправили, так. А чи бувало у вас таке, що там, наприклад, ну, ви готуєте торт, а потім, ну, щось сталося, я не знаю, там він впав, і, а вам треба віддавати. Чи було таке? Було таке, що я готувала двох'ярусний торт, заливала його глазур'ю, і у мене він не вийшло. Нічого для мене собі. Це була така трагедія. А від чого він може не вийти? Я... Сделала слишком, ну, додержала глазурь до 31-32 градуса. Нужно было оставить ее 33-34 градуса, чтобы когда она заливалась... О, це один градус? Він один грає градус, роль, да, таку? Він грає роль. Угу. І що, ошибки були. І що потім ви робили? Зняли глазур? Нічого, ні, скушали його вдома. Ага. А два яруси. Я, до речі, завжди цікавилась і хочеться запитати от в кондитерів, як можна зробити двох'ярусний торт, чи треба щось підставляти, чи не буде він провалюватись і видавлювати нижній шар, який є, і як він буде триматися, чи все можна зробити гармонійно. Там спеціальні конструкції. А, є секрети, я знала, що є секрети. Которые держат все. Ага. То есть они держат, конструкция ставится на первый ярус, второй ярус, и она держит торт. И торт никуда не денется, его можно даже подкидывать. Нічого собі. А потім що та конструкція знімається перед вживанням? Ні, ви режете тортик з конструкцією, просто кондитер предупреждає, що тут конструкція, ви режете, кушаєте, угу. Знімаєте кусочки з цих. Так, зняти ці шматочки, так? А як це все, якщо заливати глазурю, то зверху разом конструкцію? Ні, глазурю ні. Коли заливається глазурю, там спеціальні підложки є. Конструкція там не підходить. Там просто підложечки спеціальні, які угу. Ставляться і також потім знімають. Ну, вони знімаються во время їди вже. Так. Чоловік кушає, він або розрізає кусочок, або знімає верх,
є, кушає тверг, а потім кушає ніс. Угу. Скрізь є якісь підвохи. От я завжди, коли бачу, як кондитери працюють, вони працюють дуже швидко. У них все досконало. Вони працюють так професійно, що дивишся і дивуєшся, як вони це все роблять. Вони прокручують торти для того, щоб вирівняти поверхню. Я знаю, Наталочка, що ви також цим займаєтесь, у вас також все це є, ви все це вирівнюєте, у вас рівнесенькі, дуже гарні тортики, і сьогодні ви теж показали дуже смачні, я впевнена навіть, думаю, що вони такі ж смачні на вигляд, як ось які є. Так, ми можемо розрізати його. А, можна вже спробувати так, навіть. Так, ми зараз розріжемо. Нічого собі. Ну, і посмотримо, який він в розрізі. Давайте подивимося, як він виглядає в розрізі. От. Вот такі. О, як гарно, неймовірно. А що то всерединці таке жовте? Це апельсинове конфі з білим шоколадом. Ну, просто супер. Я думаю, що подати на такому гарному приборі, якщо це буде тарілочка. Тарілочка, так, да, або підложечка спеціальна. Буде дуже красиво. Буде просто неймовірно. Тут немає жодних сумнівів. Я вам дуже дякую, Наталочка, що прийшли до нашої студії. Показали все це, позаливали і не побоялися все це зробити у нас тут наживо. Я вам скажу, що не кожен кондитер, він може це зробити. Ось так. І тут сміливість ваша, вона неперевершеною є, тому бажаємо вам успіхів, нехай все вдається, нехай всі тортики ваші будуть ще смачнішими, ніж вони є на сьогодні, нехай буде у вас багато замовників, щоб приходили до вас, не боялися і насправді, щоб люди отримували і естетичне, і смакове задоволення від того, що вони куштують. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.